Трошка після баньки. Розпарився, розморило. Чимось недовольний, ні, щоб подякувати. Тася, Ташка. Йому масаж робив. Масажика? Да, він гарчить. Це він такий довольний. Тож, масажик тобі робить. Все, відпочивай. Був трохи грязнющий після вулиці. Вулиця пилюка піднімається, ти на себе забирає. Ти чистюля він такий. Чистенький. Ми його купаємо два рази в місяць, щоб він був чистенький. Да, Тож? Каже, да.